Якось восени юнак, що полював на кабанів, прогулювався поруч річки Стубла. На горизонті виднівся неземної краси ліс. Хлопець довго ходив та й примандрував в одне місце, в якому вирішив встановити пастки. Молодий мисливець був упевнений, що вполює чимало здобичі. Коли випав перший сніг, він пішов оглядати замасковані тенета. Перевіряючи місця, ненароком спотикнувся і упав у велику та глибоку яму, з якої не міг вилізти самотужки. Надоважок, як виявилося, там борсався знесилений дик. Почався страшний, жорстокий двобій, у якому з кожною хвилиною юнак втрачав сили. Дик нападав, а мисливець не міг ані вилізти з ями, ані заподіяти шкоди кабану. Звір був хоч і знесилений, але жорстокий та безжалісний. Однак, на щастя юнака, поблизу проходили лісоруби. Вони вбили кабана та врятували юнака. З того часу околицею розійшлася чутка про страшний двобій між юнаком і вепром. З часом неподалік наддоріжної ями виросло село, яке назвали Диковим.